Перший матч грають команди Blackfire, що у зеленій формі, та Sabre в помаранчевій. У цьому поєдинку перемогла команда Sabre з рахунком 3-0. 17-річний капітан команди Blackfire Владислав Наконечний розповів, до участі в турнірі готувались 2 місяці. У футбол хлопці разом грають більше 5 років. Поразку команди Владислав прокоментував так. Ми старалися, захищались, ну їм трошки більше повезло. Краще були навіть настроєні на гру. Ну нічого, що нам колись повезе. Капітан команди Sabre Олександр Борисов каже, у футбол грають у дворі щодня. Хлопець розповів, яку тактику під час гри застосовувала його команда. Під кінець другого тайму ми вже почали переживати, тому що суперник дуже сильно був налаштований на перемогу. Все ж таки ми сиділи ззаду і старалися тримати м'яч, тому що в першому таймі забили 2 голи. Потім, вже коли дізналися, що хвилину до кінця, то ми зробили останню атаку і зрозуміли, що ми перемогли. Головний суддя змагань Андрій Теплий розповів, команди грали 2 тайми по 10 хвилин. Загалом під час Кубка Тернополя з дворового футболу змагатимуться команди ще 4 мікрорайонів міста. Мета проста, зайняти дітей, щоб не ходили по підворотнях, щоб активно рухались, займалися спортом. Все просте, проста мета. Рух – це здоров'я. Фінал Кубка Тернополя запланований на 27 липня. У ньому зіграють 5 команд, каже Андрій Теплий. За його словами, такі змагання в Тернополі організовують вп'яте. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.